правова служба створена на Хмельницькій атомній станції з початку роботи підприємства, а у 1991-му був організований юридичний відділ. Основне завдання юридичної служби на підприємстві – це організація правової роботи таким чином, щоб забезпечити неухильне виконання законодавства, правильне застосування регламентуючих документів, недопущення порушення законодавства посадовими особами підприємства під час виконання ними своїх обов'язків. Юридический отдел выполняет большой объем работы. Это касается, конечно, работы с документами. Во-первых, это правовой анализ всех актов, документов нормативных, которыми руководствуется предприятие при выполнении своей производственной деятельности. Например, в прошлом году был осуществлен правовой анализ документов организационно-распорядительных, это приказов, распоряжений, инструкции, разного рода положений. Более 3000 документов были рассмотрены юридической службой на соответствие действующему законодательству. Ще однією функцією юридичної служби є участь в організації договірної діяльності. Целью недопущения убытков или нарушения интересов предприятия юридическая служба участвует в проверке всех договоров на соответствие действующему законодательству. За прошлый год нами было проанализировано и проведен правовой анализ более 1000 договорных документов. Мы участвовали в подготовке тендерной документации по тем закупивлям товаров, которые попадают под действие закона про державные закупивли. Это очень ответственный участок работы. И благодаря участию правовой службы наши документы подготовлены и работают на высоком уровне. Працівники юридичного відділу також представляють інтереси підприємства в судах. За минулий рік Хмельницькою АЕС було пред'явлено 124 претензії і отримано позитивне рішення 35 судових справ. При цьому відшкодовані збитки підприємства на суму понад 800 тисяч гривень. Ще однією важливою складовою роботи юристів є підвищення правового рівня знань працівників підприємства. Поэтому ежегодно юридическая служба участвует принимает участие в семинарах на базе НТЦ, в обучении руководителей структурных подразделений. Это вопросы, связанные с разъяснением действующего законодательства, а также информация, которая дается в случаях изменения законодательных актов. Наші юристи консультують також працівників, які зіштовхуються з тими чи іншими ситуаціями, що потребують правового втручання. Наприклад, умови виходу на пенсію, зміна місця роботи в межах підприємства тощо. Діюче законодавство у нашій країні змінюється мало не щодня. Тому юристи завжди тримають руку на пульсі часу, постійно вдосконалюють свої знання і оперативно реагують на нові вимоги. Зараз очікується прийняття кількох нових законів, які стосуватимуться безпосередньо підприємств атомної галузі і їх трудових колективів. Це закони щодо енергоринку та корпоратизації. Тому працювати юристам буде над чим. Виконує правову роботу на Хмельницькій АЕС злагоджений і досвідчений колектив на чолі зі своїм керівником Оксаною Карташевою, яка на підприємстві працює 27 років. В настоящее время в юридическом отделе работает 7 человек, и в тесном сотрудничестве мы работаем с ведущими юристами коммунального хозяйства. У нас как бы одна задача. Коллектив наш профессиональный, все с большим опытом работы и высокой квалификацией специалистов, поэтому мы со своими задачами справляемся успешно.